У Тернополі триває всеукраїнська акція «Врятуй життя дитині». Лише за тиждень для дітей, що лікуються в місцевих онкологічних закладах і потребують постійного переливання крові, зібрали майже 20 літрів крові. Акція триватиме до 30 листопада. Організатори закликають небайдужих тернополян стати донорами для онкохворих діток. Якщо беремо просто Тернопіль, батьки їдуть і вони от просять, вони голосяться, вони викидають в соціальні мережі, що, будь ласка, здайте кров. А є ще така більша проблема, коли дітки в селах, в районах. Батьки часом просто фізично не довозять, бо вони знають, що це досить дороговизна. Ми зверталися в гематологічне відділення до головного лікаря, він казав, якщо є можливість, ми раді зустріти таку пропозицію. Ще в жовтні місяці, коли стартувала інформаційна частина, у нас вже було більше 20 чоловік, але зараз це набуває більших оборотів. Я знаю, що вчора наша доблесна міліція, взагалі управління ГАІ, приходили, здавали. Вони раніше здавали це для бійців наших, які на фронті перебувають, і здавали вчора для онкохворих дітей. І сьогодні була інформація, що голова адміністрації також долучився до нашої акції. Людям видають довідки, коли вони здають кров. Ми їх йдемо, реєструємо в гематологічний центр міста Тернополя. І вони просто, ця кров є безкоштовна. І коли виникає потреба в крові, вони просто її забирають, забирають і забирають.